Дмитро Данченко, тема космізму «Ера зінок». З точки зору філософії, поняття космізму пов'язане з уявленням про космос, як протилежності хаосу, сформований вже в період становлення перших філософських шкіл стародавньої Греції. У релігійних системах космізм є невід'ємною частиною теології. Керований також невидимими надприродними силами і відноситься із астрологічними уявленнями про взаємозв'язок звіреного неба з духовним і тілесним аспектом людини. Звісно, всі ці слова я читаю з того тексту, з тих слів, які самі композитори пишуть перед своїми виступами, коли їхні твори зараз прозвучать на цій сцені. Отже, Дмитро Демченко є учасником «Вокс електроніки» та фестивалю сучасної музики в Києві. Дмитро також вже є викладачем нашої академії, а випускається він в класі старшого викладача Остапа Гомеляка. Отже, Дмитро Демченко, «Ера зірок».
Thank you.